чужой комнате спали. Ну, уже, наверное, вся метра. Раненые пострадавшие есть? Нема. Соседи? Нет их здесь вообще. Никого? Нет. Никого. Такий гуркіт страшний. Я думаю, що це тут робиться. А наш будинок був розколений, то ремонт зробили, розколений на дві половини, а в мене вікна побиті були. О 8 годині з боку Російської Федерації було здійснено обстріл центру міста, наслідок чого було пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438.